Моего, архиепископа Амвросия, и богоспасаемый его Пасху, и всегда я по милости исполни. Так на усердную молитву сотни благодать Святого Духа мы просим Господа, чтоб сила божественной благодати осенила вас, ибо вы своим назиданием и примером влечете нас к истинной христианской жизни. И наше желание, чтоб Господь крепость вам дал, чтобы долго трудились на древней Черниговской епархии. Много вам лета исполна. Шановний владика Амвросій, шановні земляки-прихожани, сьогодні у цей великий день мені дуже приємно бути у нашому Троїцькому соборі, вітати владику Амвросія, великого патріота землі Чернігівської, людина, яка служить Господу, яка пам'ятає про всіх нас, шанує і поважає. Я на цей Великодень був в Єрусалімі, в святих місцях, і запрошував владику Амвросія, щоб ми разом відвідали на Великодень святі місця. Він мені сказав, що я не можу в цей день полишити свою паству і Чернігівську землю. І таким чином ще раз показав, який він великий патріот нашої рідної Чернігівщини. Але владика Амвросій, я у нашому Єрусалімі, на святій землі, привіз звідти для дар вам, дар храму, ікону святий Микола Чудотворець і Феодосій Чернігівський. Я хочу сьогодні, у цей день, коли ви заступили на служіння пасторське Чернігівській землі, подарувати вам оцю священну реліквію 19 століття. Тисячі людей молилися на неї. Майже сотню років вона пролежала в Єрусалімі. Сьогодні вона буде радувати нашу Чернігівську землю. І святий Феодосій Чернігівський разом із святим чудотворцем Миколаєм повернувся на Чернігівську землю і вручаю вам, владика, цю реліквію із сертифікатом на неї. І дай вам Бог здоров'я, многое літа, щоб ви служили і прославляли нашу рідну церкву і нашу рідну землю. Боже благословення, так не буде. І всі виражають своє бажання, щоб я був патріотом, щоб я був таким палким молитвенником. І я приймаю ці поздоровлення, але тільки як програму для дальнішого моєї діяльності. Тому що у мене немає нічого цього. Це таке приписую. Але тільки хочуть, щоб таким я був. Ну і я постараюся таким бути, щоб дійсно наша віра на Чернігівщині не угасала, а процвітала. Щоб дійсно, як на цій землі, були святі люди раніше, так вони були тепер і після нас, щоб Чернігівська земля сіяла святістю, чистотою, любов'ю, добротою, а саме головне, щоб на цій землі люди спасалися. Я дуже щиро дякую вас всіх за ваші молитви, за ваші побажання, за те, що ви сьогодні тут присутні і разом молилися з усіма нами. Хай Господь благословить кожного із вас миром, любов'ю, добротою, щоб наша церква була на висоті і щоб наша держава вийшла з такої, знаєте, кризи, а криза – це суд Божий, і щоб стала на шлях відродження. А це залежить не тільки від однієї людини, а від всіх нас,
І кожен із нас повинен якось принести свою долю для того, щоб відродити державу і відродити нашу віру.